Дайте відповідь на дуже просте питання. Це АТО чи війна? Це війна. Війна. Тоді чому ви не називаєте війну війною? Я називаю війну війною. Ні, не ви. Керівництво держави. До мене, тоді, чи, тоді, питання тоді, до мене чи до когось? Якщо до мене, я відповідаю. Ви представник цивільно-військової адміністрації. Я до вас як до уповноваженої особи звертаюся, не як до Павла Жебрівського, який має сестру Жебрівську, який має фармацевтичний бізнес і так далі. Я вас запитую про елементарні речі зараз. Я вам сказав, що як ви запитали, чи війна, я назвав війна. Якщо є у вас питання до інших людей, задавайте питання до інших людей. Ви не нервуйтеся, тому що вас призначав президент України, і очевидно це питання далі до виконавчої вертикалі. І в мене питання, на кому лежить відповідальність за те, що людей розстрілюють, а вони не можуть відповісти. Чому ми не придушуємо фактично наступ сепаратистів, їх треба знищувати, придушувати і так далі. І ми нічого не робимо. Ми далі говоримо про якісь речі, Мінськ 1, Мінськ 2, Мінськ 3, Мінськ 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поясніть. Ну, по-перше, я зовнішню політику не формую, за зовнішню політику не відповідаю. Це раз. Ну, по-друге. Дякувати Богу. Так. Да. Важко говорити з людиною, яка згадує. Правда, ви чомусь не згадуєте. Згадали про мою сестру, не згадали про пане Павло, все-таки багато по суті, різних мали речей. Часу. Просто не потрібно звичати акценти. Я закінчую з цього приводу. З приводу того відповіді. Наші хлопці... Я просто глядач громадського. Я маю на це. Який ви глядач громадського, в принципі? Ви журналіст, достатньо активний, достатньо своєю позицією і так далі, і так далі. Ви, в принципі, це говорите. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день стрілковою зброєю відповідає. Достатньо багато, в принципі, відповіді є. Я про це буваю зараз вам буду, я зараз буваю вам вступлю Широкіно, в дискусію, тому я що... Я буваю і в Широкіно, я буваю і в Пісках, і в Авдіївці, і в Мар'їнці, і у усіх напружених пане точках Павле, я був. Можна, будь ласка, 5 копійок? Рома, дозволиш про Широкіно? Коли ви востаннє були? Я просто глядач. Зараз скажу, 3 місяці назад ви робите. 3 місяці, ви 3 місяці тому були в Широкіно? Так. Я була там в неділі. Ви знаєте, що там зараз? Ну, от ви, як голова. Що там ні, зараз? Це питання до вас. Ви знаєте, що там зараз? Там є обстріли на сьогоднішній день. І так. Снайпер працює в тому числі дуже лише часто. І не тільки снайпер. А обстрілюють ще? В тому числі. Як обстрілюють їх і з мінометів обстрілюють, так. І з АГСів обстрілюють. Так. А що українські військові на це мають? Українські говорити? Військові мають стрілкову зброю. І все. Так. А там? І АГС мають теж. АГС на сьогоднішній день мають. Не мають. АГСів не мають. АГСів немає. Вони не відповідають. Я перепрошую, я кажу, мають чи не відповідають? Ну, так можна їх мати, але не відповідати. Ну, тому що є сьогодні головнокомандувач, так. Який відповідає, який приймає рішення. Угу. Так от, візьміть свого головнокомандувача, Петра Порошенка. Головнокомандувач Єрошенко, а верховний головнокомандувач Порошенко. Візьміть його з собою і поїдьте в Широкине. Обороняти Україну. Ви і Петро Порошенко. Дуже вас прошу. Я перепрошую. Я обороняв Україну 4,5 місяців напередку старшим сержантом. Не махайте головою. Тільки ви любите Україну. Тільки ви боретеся за Україною. Я якраз на себе це не беру. Ну потрібно брати. От коли важко, треба не розказувати, як не треба робити, а треба взяти автомат і йти захищати Україну.